близько 20 років протанцював в танцювальному колективі. Ми їздили Європою, іншими континентами і мали можливість відвідувати різні фестивалі і думали постійно, як би це зробити у Львові. Отак з цієї мрії більше ніж 10 років тому народився Етновир. У нас ще не закрите запитання з Австралією і Новою Зеландією, а так були всі континенти – і Південна, і Північна Америка, і Європа, і Азія, і Африка. Всі оці тисячі учасників їдуть в свої країни і стають промоутерами і нашої культури, і нашого міста. Задумка була показати фольклор зі всієї України. Ми величезна країна і не тільки для іноземців, і для багатьох українців. Українські танці обмежуються гопаком. Є і Полісся, і та ж Донеччина, і Закарпаття, де під впливом країн-сусідів, під впливом влад, які змінювалися протягом століття, абсолютно різні танці в різних регіонах і різні костюми. Тому от в цьому була ідея показати це у всій красі. На 10-му Етновирі були колективи з 7 різних регіонів України. CIORF is an international organization belonging to UNESCO. We are official partner of UNESCO. We have like 110 countries belonging to our organization, almost 350 festivals to the network. It's like a level of quality to be in CIORF. To have a festival in Ukraine for us, it's also very important. Hopefully there will be more in the future and our relation will grow up year by year for sure. Аркан з нами від першого Етновиру, і це цікаво для іноземних колективів, бо вони протягом усіх днів фестивалю з українськими хореографами вчать танець. Аркан – це танець хлопців, які після того йшли на війну. І воно дуже об'єднує фестиваль, об'єднує між собою країни, коли чоловіки з різних країн беруться за руки і танцюють аркан, і він має неймовірну енергетику. І цей наш традиційний міжнародний аркан абсолютно себе виправдав. На фоні Палацу Потоцьких на новій локації прозвучав і виглядав по-іншому. Показати наше і чим живе світ. Some festival people are trying also to teach dance, but at the closing ceremony after the show to make this arcan circle, it was something very impressed. I was amazed to see that, and the groups were also sharing it and dancing with the Ukrainian groups, so it was very interesting. The power of dance, like the power of culture everywhere, is to making this world much more open. For me, the dance is for that, and music, also traditional music, is a way of building the peace in the world.